Всім привіт, друзі! Як завжди, радий у цій порі розпочинати і проводити цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І от сьогоднішнього гостя мені трошки страшно представляти. Знаєте чому? Тому що я постійно плутаю, як треба, а він потім ображається, а він більший в два рази. І, ну, типу, понятно, що на ефірі ви нічого не бачите, а потім, звісно, виникають певні проблеми у мене. В основному. От. І потім приходиться, звісно, да. Ну, тому от зараз я черговий раз, напевно, помилюся, як його правильно представити, бо розумієте, ми постійно на цю тему кипкуємо, як правильно, політолог, політичний експерт, політтехнолог. І кожного разу, ні, я не той, що ти таке кажеш. Коротше, от щось з цих трьох, Олексій Голубуцький. Добрий день. Добрий день. Що як ти? Правильно було? Політтехнолог. Політтехнолог, можливо. Да. Ну, я ж нормально, я ж нічого там не лежанув. А тобто... що це вдвічі більше? Це в якому розумінні? Ну, в смислі... Інтелектуальному? В інтелектуальному, хто мене може бути вищим, окрім моєї дружини, і то, поки я їсти хочу. Ні-ні-ні. О, це хороший спосіб зараз фемкам опять. Да, і почати черговий срач на тему, там, типу, там, що там, об'єктивація, там, що якась дрянь. Ладно, не важливо. Не будемо це починати, бо потім... Ти, до речі, бував уже колись жертвою цих феміністичних таких от кіл населення, які тебе там... Час від часу буває, звичайно. Ага. Ну, мої меми постійно. Я пам'ятаю, була, коли я зробив жарт з приводу прильоту Пелесі на Тайвань. Uh-huh. Я просто написав, ну, звичайно, дурний жарт, залетіла, написав. Я вислухував дня 4, так би мовити, свою адресу, хто я, що зі мною треба зробити, що відрізати, так сказати, і так далі. Ні, кстати, нормальненько. Ну, ти бачиш, ти сексист, тому що ви тобі смішно. Закорінілий. А мені сексист. Не смішно було. Розпіс. Тому що, ну, реально жіночки писали мені і особисто, і прямо в Телеграм, і в інші, да, що я... Білий, цисгендерний, проклятий. Ні, ну, я розумію, що ці лівацькі погляди, вони повинні бути. І, звичайно, і вони, ну, як, ти розумієш? Бо вони породжують Трампа потім, розумієш? Вони один одного породжують. От одні банашки породжують інших, розумієш? Колись жінки одягали брюки, і це була як революція, так? І виглядали як просто попрання всіх основ, так би мовити, так? Це... Зараз ми бачимо, що в Ірані відбувається, якась хустинка, так? І це символ. Тому, звичайно, зараз ті перегиби, які ми бачимо в феміністському русі, вони, звичайно, дратують нас, особливо олдскульних, так би мовити, людей, але все одно це ознака того, що світ міняється, світ буде іншим в будь-якому разі. І ті жарти, які ми зараз собі дозволяємо, через десь 15 років буде вважатися непристойними. Просто. Да ладно. Ну так. Олексію, а я думаю, що все далеко не ну, так. Ну так, добре, давай так. От зараз жартувати з приводу кольору тіла чи не комільфо, національності. А 50-60 років назад це взагалі, господи, я виріс в Радянському Союзі під анекдоти про чукчі, про, ну, про все, що тільки можна, про євреїв і так далі. І так далі. Ні, і це вважалося абсолютно нормальним. Більш того, да, що це навіть не образливо абсолютно. Зараз, якщо почую анекдот про хахла чи щось таке інше, ну, я, ну, буду вважати, що це образа. Пане Олексію, ну, я тобі скажу так, у мене в купі моїх американських друзів, ну, окей, публічно вони, може, щось не пожартують, но рівень, я би сказав, такого російського гумору, який досі є в Сполучених Штатах, повір мені, ми зі своїми анекдотами про заходит русський, француз, німець, англічанин, літачок, просто відпочиваємо нервово куримо в столиці, розумієш? Тому і кажемо про публічно. Людина, я знаю безліч людей, у мене знайомих, які, звичайно, ніколи в цьому не признаються, але я знаю, що вони кінчені расисти. І так, і... А чого ти на мене одразу дивишся? Да, дивишся на мене, дивишся. Антисеміти і так далі. Але це їх внутрішнє, да, вони такі, от, і воно вилазить, звичайно, як час від часу. Але публічно, звичайно, ніколи. І це так, це і потрібно було, да? Що, ну, грубо кажучи, ти ж не вважаєш нормальним там вишмаркатись в штору, так мовити, в публічному місці. Так? Дивлячись, де? А вдома ти можеш це робити кожен день практично. Ти розумієш? Це нікого не цікавить, що ти вдома робиш, так? Ну, це так. Я ж кажу, я би в Третьяковській галереї в штору би висмаркався з великим задоволенням. Забрав би звідти всі картини, роздав би в нормальні країни і висмаркався в штору. І навіть би наклав їм в кутку з величезним задоволенням, з криками «Ура! Великій русській культурі!». Ти тут просто хочеш, да, щоб... Да. Ти, ні, маю мати на увазі, що ти от...
як це називається, щоб я потім завтра читав там десь да. Націоналіст, нацист, нацист Буткевич хоче наложити Третьяковську кучу в Третьяковській галереї. Ні, ну прекрасний заголовок, мене це влаштовує на 100%. Ладно, здається, ми такий тейбл-ток закінчуємо, переходимо до нормальної розмови нарешті. Все, до речі, зверніть увагу, як ми красиво, цивілізовано, не просто, знаєш, ну могли б про погоду поговорити, а поговорили про расизм. До речі, про погоду зараз дуже актуально постійно говорити про погоду. Це факт. Я ніколи в житті так не дивився за прогнозами погоди, як останні місяць-півтора, це точно. Так? Це факт. Це факт. Ну тут що казати? Ну нічого нового ми з тобою тут не скажемо. Ясна справа, що нам хотілося б, щоб не було холодно, щоб було тепло і от це от все. Як вчора? Да, вчора було хорошо, але сьогодні вже пішло похолодання. Я так розумію, що арктичні маси йдуть і буде похолодання в Європі у нас. Ну, сподіваюся, не дуже сильне. Ладно, ну то така тема. Я би хотів з тобою поговорити от про що. Дивіться, друзі, Олексій у нас жертва постійна різноманітних банів на Фейсбуці. Ну, тобто, насправді, за його цими, знаєш, страданнями Олексія в плані банів можна дуже чітко дивитися, як працює фейсбучна цензура. От. Останні бани Олексію прилітають постійно, наскільки я так слідкую за тим, що він викладає. Коли його на секундочку з бана випускають, і він знову туди, ідучи в бан, привітують тебе, так сказати. Да? Ну, да. От. Насправді, за тему московських попів. Ця тема, яку ну, в цій студії вона звучала, напевно, кожного тижня по 2-3 рази. І взагалі цю тему хотілося б обговорити. Чому? Тому що от дуже цікава твоя думка, от з якої точки зору. Тобто, ну, особливо після вчорашнього рішення РНБО, за яке я, до речі, Зеленському дуже дякую, тут правда. Нарешті дійшла справа до істоти на прізвище Паканич. От це фактично та людина, яку вже тисячу разів, вже всі, тільки, хто тільки міг і не міг, назвали напряму от тою самою рукою Москви, навіть більшою, ніж сам Ануфрій. І нарешті він попав під санкції оцей товариш, якого звинувачує СБУ в педофілії, якого там з харістом знайшли, як його там, Мелеті. Коротше, блін, спаскудив падлюка ім'я Мелетія Смотрицького, чесно кажучи, ну менше з тим. Коротше, що це таке, поясни, будь ласка. Я маю на увазі просто, щоб ти, якщо можна, підсумував взагалі весь процес. Чому? Тому що зовсім ще недавно всі жорсткі наїзди з точки зору того, що, ребята, ви не хочете з Московською церквою розібратися, повністю блокувалися. Поки головою був Баканов в СБУ, це взагалі було глухарі, тому що це взагалі прихожанин у ПЦМП. І тут раптом як прорвало. От що стало, ну і очевидно, що це точно відбувається з прямої вказівки Зеленського, тому що інакше не було б санкцій РНБО, це очевидно. Що стало тригером? Приїзд Блінкіна, може? Чи що? Чи от щось вони вже таке чверяли? Чи Новинський втік? Чи що? Ну от що сталося? Чому раптом так все такий накат пішов? Ну я думаю, що це цілий комплекс. По-перше, це дійсно є потреба, так мовити, у суспільства. Ну що, ну це ситуація є. Просто ідіотська, саме, ну, просто ідіотська ситуація. Ми... Нас обстрілюють, нас вбивають, нас геноцидять, нас, не знаю, гвалтують і так далі. А посеред Києва сидять собі ці... От я не гомофоб абсолютно, але от чомусь от в цьому плані хочеться бути трохи гомофобом. А в цьому плані сидять оці от папи... Педофіли. Ну, це, педофіли. Ну, це використання, своїх можливостей, да, службових, в особистих цілях. А що, є щось гірше педофілії? От скажи мені, будь ласка, в плані от злочинів. Ну, педофілії все ж таки, давай не будемо це. Педофілії це все ж таки не неповнолітні, блін. Там були там такі, хлопці, що... Олексій, а відео? Ну, ти згадай, що СБУ писало, це не мої слова, в прес-релізах. Ну, СБУ писало, що були знайдені відеоматеріали з неповнолітніми і дітьми. Це ж не мої слова, згадай. Ну, згоден. Просто це поки дійде до справи. Ну, да, хай, розумієте, одна справа зловити прямо, так сказати, на місці, а інша справа відео, там це ж може бути чуже. Добре, не будемо цю тему. От головне, що є потреба, є людина, яка особисто змогла взяти на себе відповідальність. Це дуже важливо, насправді. Бо ми ж чудово розуміємо, що в нашому політичному класі, де всі один з одним чи кумов'я, чи сплять, чи ще щось роблять і так далі, да, дуже важко ну, просто знайти собі сили моральні, так би мовити, і сказати, да, не дивлячись на те,
що я повзав там у цього Павла, блін, на всіх його п'янках, поздравляючи його з днем народження, Ти повзав у нього на п'янках? Ні, я кажу просто, я заради держави української готовий цього свого собутильника і так далі, як, ну, підвести під статтю там і так далі, прозірвати з ним. Це дуже важко. Лобістів величезна кількість. Вплив у московського патріархату величезний, абсолютно. Він залишається. Слухай, да, я впевнений, що він, звичайно, залишається. Ну як? Нікуди не діваються. Я ще раз кажу, я пам'ятаю ці фотографії, які мені показували люди, які день народження Ануфрія, 2-3 роки назад. Хто там стояв, які люди там були, так? Це просто так не проходить, так би мовити. Це все не проходить, розумієш? Це зв'язки, це бізнес-інтереси, так? Це бізнес-зв'язки, це компромат в кінці кінців. Ну, а що ти думаєш? Це взагалі чудово, так би мовити. Тобто вони виступають проти гей-параді, вони виступають проти всього, а от все це собі дозволяють, все, що тільки можливо, практично не треба нікуди навіть їхати. Ніякі. Нарешті всі почули те, що я кажу з 95-го року, коли я бачив цих семінаристів. Я це кажу, ну я не з 95-го року, я, можливо, пізніше, але я це теж кажу десятиріччями. Це тому, що вони не мають спільного нічого з релігійними взагалі. Це секта. Через те, що греко-католики, це зрозуміло, це приїхали з Заходу люди, які створювали з нуля, так би мовити. Римо-католики з нуля, інші з нуля. Да? А це гібійська структура, і Київський патріархат в тому числі, і Московський патріархат. Це бувші гібійці, блін, ці всі філарети і так далі. Це люди, які працювали на у них по-іншому неможливо. Уявляєш собі, бути головою церкви? При Радянському Союзі? Ні, просто бути головою церкви і одночасно бути освідомителем, грубо кажучи, да, мінімум освідомителем, да? Це мінімум в КГБ. А так ще і просто при званні якомусь, так, офіцерському. Може, не офіцерському. Ні, я до того, що в них не викликає абсолютно ніякої... Ну як ти священник, ти несеш святе слово, да, ти там Біблія і так далі, і одночасно ти якогось хлопчика там хариста, да, робиш з ним щось таке в келії. Да? Це у них це не відповідає, ну це абсолютно нормально. Абсолютно нормально. Вони всі виховані в радянському двоємислію, це грубо кажучи. Секта. Да. Тому от коли Малюка призначили, очевидно, що людина просто... Ну, мається на увазі, коли виконуючи обов'язків став, да? Очевидно, що він просто взяв на себе цю... Це його фішка, скажімо так. Я не знаю, так мовити, особисто там, і не знаю, наскільки. Але очевидно, що саме особисте втручання в ці процеси і дозволило... Ну, просто відмашка, да? Якщо раніше зрозуміло, щоб не було ніякої відмашки, бо всі ці матеріали, все це чудово, всі все знали, так? Але на якомусь рівні, на найвищому, завжди зупинялося, да? Не можна, це величезна кількість населення, це лекторат. Там, уже чи... Розумієш, от тому і треба ліквідувати це все. Тому що перебування, тому що оці всіх бабушек і дідушек, які там ходять в московський патріархат і все таке інше, їх треба просто взяти і так перенести вже в нормальну церкву, і так само їх зомбувати, бо я не вірю там в критичне мислення. Я пам'ятаю, я був на двох хресних ходах, спеціально там проводив достатньо багато часу. Мене двічі плюнули за цей час, один раз хотіли хрестом За що? Ну, ближче знайомим, там хтось побачив, що типу, о, це типу, там такі-то. Прізвище ми ніколи не могли вимовити правильно, тому... А хресний хід якої церкви? Ну, московського патріархату. Ясно. Ну, так, вражина прийшла, так? Так. Я дивився, спілкувався з людьми. Це зазомбовані люди, нещасні в основному, да, не в них життям не все склалося, бідні люди, да, які просто московські просто дурили всі ці роки, розповідаючи так чи інакше, вбиваючи їм в голову, що вони такі нещасні, все так погано, це такий неосавок, да? Тобто, до речі, парадоксальна така ситуація, через те, що вони відірвані від материнської, скажімо так, цієї митрополії, да, яка б їх і нагодувала, і соціальне у них би життя було б набагато краще. І взагалі вони б жили би так само, як вони жили в своїй молодості,
в Радянському Союзі, але тільки з Господом. Ну, просто замість компартії був би батюшка, замість парторга батюшка з бородою. Да? От і, в принципі, їхній ідеал, який вони і от вбивали, так мовити, в голову цим нещасним людям. Тому ліквідувати повністю всю інституцію, всі, кого можна посадити публічно, щоб це було, ось те, що зараз відбувається, це чудово. Це чудово. Дискредитація, десакралізація взагалі інституту, тому що через те, що ми дуже лицемірне суспільство ще до того ж. Да? Рівень нашої релігійності досить високий. Ну, він як досить високий по зрівнянню з скандинавськими країнами, так? Але по зрівнянню з Польщею, він двічі менше, так би мовити. Да? Практично двічі менше. Суспільство, я вважаю. Що? Я, до речі, вважаю, що у нас достатньо релігійне, не воцерковлене. Воцерковленість – це взагалі поняття от якраз СМП. Ну, люди у нас достатньо віруючі, просто багато дико віруючих, я б сказав, які... У нас демонстраційно віруючі, у нас імітаційно віруючі, да? Тобто, я це вчора казав на цьому, якраз під час повітряної тривоги і в ефірі, на цьому і закрилося, я подумав, що це якийсь знак Божий. Це знак Божий. Я сказав, коли я от вимушений був через деякі обставини не пов'язані ходити на Пасху, святити там все, що святити, я дивився, і мені смішно дійсно було. Я завжди сміявся, да, що люди, які реально зображують себе, що вони вірять, вони освячують пляшки горілки, пляшки коньяка і так далі. Так? І це ж масово, так би мовити. Ну, так? Це було, да, да. Да, щоб було. Це і є, і буде ще довго достатньо. Так? Це демонстраційно, бо я вважаю, релігійність, вона повинна проявлятися в реальному житті, так би мовити. Да? Якщо є заповіді Господа, да? В країні, де один з найбільших рівнів криміналу, країна, де до сих пір є дитячі будинки, де один з найбільших рівень абортів, де ну, безліч, просто наркома, і все, розповідати про те, що ми ходимо в церкву і там і ми від цього стали дуже релігійними, це все, одним словом, абсолютна імітація. І цю імітацію використовували, найбільше використовували московські попи, тому що вони робили конкретну справу. Чудово при тому робили. До речі, набагато ефективніше, ніж робили пропаганда російська, так? Бо вони влазили одразу в найсвятіше місце, тобто це інтимне, так мовити, відносини з Богом. А далі вже, справа як мене без силу завжди це все, коли ти живеш в світській країні, і тобі от в Різдво чи в якісь свята ці, да, на кожному телеканалі ці годинні, так би мовити, як воно називається, літургії, да? І ти розумієш, людина сидить там, не знаю, там давиться своїм олів'є, допиває там, і він вважає, що він подивився цю літургію, що від цього щось, що він став кращим від цього, да? Розумієш, і це постійно впливало, тому що добре, там греко-католики, все інше, добре, хай, а Інтер, один з найпопулярніших телеканалів в Україні був, так? Скільки там було цих попів, без, всі свята, все постійно, це бородата морда Онуфріївська, да, вона влазила і розповідала про, як треба любити братські народи, так би мовити, да, що ми всі брати. В особі харістів, братські народи. Да, да, да. Що там, як там, нічого ж не сказав він, коли Кирило, коли це було, в 10-му році, чи в якому, 11-му році. Коли що? Ну, коли Кирил сказав, що ми всі Свята Русь, це російський, білоруський і український народ, да? Що ми всі, ну, єдині, да. Так би мовити. Ну, тобто прислужували по повній програмі російській пропаганді і російському наративу, в кінці кінців вони, в тому числі винні, що прийшла війна. Звісно, напряму. Так, да, і жодні, я постійно ці приклади, ну, мені постійно в дискусіях кидають, що той там воює, цей воює. Я кажу, да, не проблема, але це їхнє особисте каяття. Проблема в тому, що поруч з ними сидять хлопці, які нічого не зробили для того, щоб привести цю війну, так? І вони загинуть, чи загинули вже, так? А те, що ти там в 24 числа в тебе не зайшло, і ти зрозумів, що таке російська агресія, так би мовити, да? І плюнув там в московський патріархат, чи на московське телебачення, чи на московські гроші, чи на московські, не знаю, що там ще, да? І став в один момент просто патріотом українським, ну від цього ж, ну, нічого не міняється, в принципі. Ти винний.
винний. В тому числі безліч людей, безліч просто натовп людей, які винні в тому, що війна прийшла, так би мовити, і не тільки 24-го, а ще 14-го року. Ну, це безумовно, я ж кажу, мені просто тут, чесно кажучи, обговорювати московський патріархат, мені здається, це, ну, типу, мене цікавить, я ж кажу, досі мене дуже цікавить реально, що стало тригером. От ми ще про це поговоримо, тому що, ну, повторюсь, до певного моменту, десь до вересня місяця, навіть, я б сказав, до жовтня мінімум, навіть до листопада, я б сказав, коли я там почав чути, що щось почалося, навіть коли воно ще публічно не було. Ну, вибачте, у мене, я вже тут в ефірах тільки що слюною не бризкав і багато хто, тому що це просто вже не налазило на голову, коли навіть прямих сепаратистів в рясах, які напряму займалися колаборацією з ворогом під час, наприклад, окупації певних земель, а потім вони лишалися на території України, і їх взагалі ніхто не чіпав навіть. Тому що просто стояв блок згори. Я тут згадую, пам'ятаєш історія, коли заступник, здається, колишній, тут, до речі, треба Малюку зробити великий плюс, заступник, здається, Київського СБУ голови, якщо не, я забув точно посаду, коли журналісти опублікували, що він реально розсилав цидулки по всім управлінням, що, значить, мовляв, не можна чіпати зараз московських попів, бо це може, значить, поспонукати міжрелігійні ворожнечі. Ну, тобто, це просто вже на голову не налазло. До речі, хотів тебе як історика спитати. У мене завжди от така думка була, що насправді одне з найбільш трагічних моментів в історії України, яка, до речі, багато в чому обумовила те, що з нами сталося далі, що ми, на жаль, залишились православними. Тобто, якби... у нас завжди от в історіографії вважається, що от, плохо, от уніати, вони виникли, значить, всі діла, Брестська унія, і, значить, через це от такий от у нас пішов, значить, от такий от кач в суспільстві, який в результаті призвів до трагедії 1648 року. А я от вважаю, що було б дуже класно, якби ми тоді всі перейшли в католицизм, або хоча б залишились греко-католиками. А найкраще, якби перемогли тоді от ті традиції, які були дуже розповсюджені серед великої кількості української шляхти, яка була взагалі лютеранами. І от якби ми стали лютеранами, то я думаю, що Україні, ну, по-перше, це б вибило один з найбільших підмурків за всю історію стосунків Росії і України. На жаль, той самий підмурок, через який такі люди, як Феофан Прокопович, свого часу, в принципі, створили своїми руцями Російську імперію, придумали рашистським ублюдкам все те, на чому вони потім, власне, і обіснували свій рашистський міф. Як тобі така думка? Це дуже складна тема, бо альтернативна історія, вона, звичайно, цікава. Що було би, якщо би, да. Але це проблема наша, це дуже багатьох країн, до речі, стосується, які постійно переосмислюють. Ти бачиш, переосмислювали, що було би, як там ірландці. Ти православні країни успішні бачиш хоч одну? Да, проблема, ну так вийшло. Ні, так серйозно. Це цивілізація європейська і вона католицько-протестантська. Це спірне таке, так би мовити, розумієш, ну православні держави... Ти не знайди. Румунія, Болгарія, Греція, там хто у нас ще? Ну, Україна, Молдова, Росія. З цієї точки зору, тоді це виходить, що тільки протестантські країни можуть бути успішні. 100%, так і є. Ну, це і зрозуміло, що про це і писав класик, так би мовити, філософія, Вебер. Да, Вебер. Проблема в іншому. Проблема не в тому, щоб у нас було б, не було б. Да? Проблема в тому, що ми постійно риємось, намагаємось. Оце б ми так зробили і інше. Ми висновки не робимо через це. Так? Ну, це теж правда. Це проблема, що ми, от була б така альтернативна історія, тоді б у нас все вийшло. Да? Ні, ми ну не все. Всіх би побороли, би все би чудово. Ти розумієш, якщо б ми не були православною країною, то ще не було б Росії просто. Ну, можливо, не було б і України в тому вигляді, як вона і зараз існує. Так? Давай так, є історичний процес, можна обговорювати їх, сперечатися. Не можна, ти розумієш, ну, це там обговорити, наприклад, коли цю Східну Прусію. От уявляєш собі, да, от 100 років назад там розповідали би німцям, що, ну, що Східна Прусія взагалі до вас не має жодного відношення, взагалі ви тут ніхто, да? Ви тут ніщо. Як це? Ті всі такі, да ну як це? Ми там звідти взагалі з'явилися по-справжньому, так? А зараз це нормальне явище. Я до того кажу, що історія, вона так часто міняла. Слухай, і Путін в певній частині своїх роздумів щодо України теж правий. Послухай, ну зрозуміло, щоб не було б, якщо б Ленін і Сталін, так би мовити, да, вони так чи інакше створили ту Україну, мається на увазі в територіальних кордонах, так, яка існує на даний момент, грубо кажучи, да, на 91-й рік. Ленін
приклався до цього, а Сталін вже чином, точно. Пробач, будь ласка. От ні, от тут прям я дуже хотів зацікавити. Ти маєш на увазі? Окей, давай я зараз не буду впадати в лють, але спробуємо так поговорити. Дивись. Значить, це завжди апеляція рашистської мразі до того, що, мовляв, вперше за там енні 200 років, наприклад, та ж частина типу Закарпаття. І ти знову, я розумію твої всі аргументи, ти знов чіпляєш, яке це має значення. Це історія. А в чому цей ублюдок правий, тоді скажи? Ні, почекай, він правий, тому що це історичні, ну як це називається, це історія, да? От частина історії, так? Що, блін, Сталін домовився з Гітлером, напав на Польщу і відібрав в неї території, грубо кажучи, приєднав до Української СССР. А нічого, що взагалі-то у нас в 19-му році, і ти це знаєш краще за мене, 22 січня був прийнятий один цікавий документ. Під назвою, яку, я думаю, краще знаєш за мене. Так, звичайно, і які, що? І от і Ленін, і вже не кажучи про Сталін, вони потопталися по українській державності. Тому розмовляти на тему, що він чимось був правий. В чому він був правий? Я кажу до того, що в кожного, називаєш ти якийсь історичний факт, да? І його можна по-різному абсолютно пояснювати і так далі. Ти кажеш, ми ніколи не були католицькою державою, ми були православною державою, і Прокопій створив імперію, грубо кажучи, так. І все це факти, да? Просто ще по нашим фактів що з цього випливає? Що сьогодні, сьогоднішньому українці з цього випливає? Ну вже нічого. Що ми нещасна країна? Да ну бля, такі країни, як ми, безліч просто, да, які в історію нещасні курди, подивись, величезний народ, більше нашого народу, який взагалі не має державності, немає, ніколи не мав своєї державності, так розділений між 4-5 державами. Я тобі так скажу, що курди зараз проходять десь приблизно те саме, що у нас було 100 років тому. От у мене таке чітке враження. Вон, знаєш, от мені здається, що взагалі у кожного народу насправді є достатньо воно схожий шлях. От курди зараз прийшли в свій 1917 рік, умовно кажучи. Ну, на жаль, я думаю, результат у них буде приблизно такий самий, як у нас був 100 років тому. От ще 100 років поневіряні, тоді курди отримують свою державу. Я боюсь, що 100 років питання нацбілдінгу вже буде абсолютно неактуальне, в принципі, на планеті Земля. Ну, побачимо, сказав. Так, ну, в цьому навіть не сумніваюся. В принципі, якщо б не Путін, якщо б не взагалі оця от консервативна ця хвиля, Трамп, Путін, там безліч інших, да? Орбан. Орбан, так? Це відповідь вже на дуже швидкий темп глобалізації. Це відповідь така, да? І вона призупинила, але все одно вона ж, ну, питання, все одно ми будемо жити в як це називається, світі майбутнього, да? Який зараз закладається, так? І там, якщо він переживе це все, да? Грубо кажучи, не буде ядерної війни, не буде апокаліпсису, так? Ну, там не буде місця вже таким людям, таким явищем, як Путін, як Росія, як все інше. Як імперськість, да? Такого вигляду. Ну, в принципі, вона не має жодного, ну, взагалі це реально просто, що Росія отримає лаби, якщо б вона захопила Україну, от що б від цього трапилось, да? Ну, крім особистої, ресурси. Не особистої, а трагедії українського народу, так? Ресурси. Які ресурси? Для чого? В них так ресурсів, як гівна, грубо кажучи. Да, вони не знають, що з цими ресурсами робити. Це так? Теж правда. Це теж це території більш. Да, вони не можуть 80% своєї території жодним чином ніяк використати нормально, так? Тут погоджуюсь. От все, це все 19 сторіччя, да? Експансія, заради того, щоб імперія повинна жити, постійно щось захоплюючи, так? Що далі? Що далі, грубо кажучи? Нічого, да? А в на Тайвані, малюсінькому острові, де навіть, господи, там на нього дивитися нічого, да? Грубо кажучи, да? З російських, іспанських цих. Роблять одну таку штучку, які росіяни навіть, якщо вони всі 140 мільйонів будуть думати тільки над цими чіпами, і всі ресурси, вони все одно цього не зроблять. Бо вони все вкрадуть. А через деякий час, через 10-20 років, да? Цей чіп і буде визначати, що росіянам дивитися, що їсти, куди ходити, так мовити, і так далі. Да? От в цьому проблема, що нам дуже швидко треба виграти цю війну, розібратися з усіма своїми проблемами і спробувати все ж таки встигнути на той поїзд цивілізаційний, да, який йде. Бо, блін, найбільше, що я боюся взагалі, найбільше, що я боюся, да? Крім звичайно, трагедій що людських, да, оце трагедія просто страшна. Це те, що ми виграємо війну, і на цьому ми, грубо кажучи, от будуть дві країни, одна зруйнована повністю, грубо кажучи, Україна, да, інша напівзруйнована, так? І просто нас подивляться і скажуть, ну, в принципі, вони задачу свою виконали, українці, так? Вони зупинили. А далі, ну, тут же, як знаєш, історія, так би мовити, да? Вкладатися, піднімати. Заради чого? У нас тут своїх проблем куча, да?
просто величезна куча. Оці переход на зелену енергетику, перехід третій там на щось інше, да. Шостий уклад. Да, шостий уклад, це всі, блін, як це називається, трансгендери і так далі, і так далі. Тут українці. Трансгендери, вон там в Америці, там якийсь там керівник чогось там, якогось там по атомній енергетиці, ну, дійсно, людина трансгендер, затримали в аеропорту, пише американська преса, за кражу там чемодана, чи чогось. Ну, це, ну, а нічого, нічого не хочу людського, сказати. А що це, що це, вони ж теж люди, вони люди, вони люди, що такі ж самі. Заява, вони теж люди, звісно, люди. Ні, вони люди, які крадуть, корумпуються і так. Нам це все одно було, чесно кажучи, мені здається, хто б крадає нашу країну, да? Трансгендер, гомосексуал чи натурал, так би мовити. Головне, що сам факт, що нас постійно грабують. Тому історія повинна, ми з історії повинні робити висновки, так? Щоб в майбутньому не повторювати ті помилки, які ми робили протягом всієї своєї історії. От і все. Це у нас проблема в тому, що українців сильні сторони національні, вони ж і слабкість наша. Да? От це проблема, да? Наш індивідуалізм, наша... Ося, да. Все має вирішувати інституції, не да. Буду нічого новим, ну, насправді... Ти розумієш, дивись, ну, це ну, тільки все, це єдиний шлях. Ти розумієш, ми постійно знаходимось в дискурсі, який там 20, 30, 40 років назад. Та ні чорта не відомо. Ну, ні чорта не відомо. Інституції, вон... Африка вся, да, грубо кажучи, а да? Де там інституції? Робили інституції, залишали, да? Ні, там... Східна Європа, от інституція, Угорщина, країна, яка має і демократичну історію, да? Яка має демократичні традиції, і яка має інституції, блін, які існували державні, так би мовити. І? Чи... і що? Ні, ну дивись. Абсолютно створена мафіозна держава, да, створена. Якою керує один мафіозний клан, який просто кладе на всіх, і населенню це подобається. Він виграє демократичним шляхом вибори, так? Бо він обіцяє те, що, от, що це, як називається, це неосаво, грубо кажучи, да? Ви будете, це так і є, молодь не голосує за Орбана. Не голосує, тому так, і не програє. За нього голосують ті люди, які пам'ятають кадра соціалістичного, як називається, гуляшовий соціалізм, да? Угу. Як він називався. Найвеселіший табір в соцтаборі. Ой, ну, до речі, там, повір мені, набагато краще було жити, ніж в Радянському Союзі. Я не сумніваюся. Я, правда, щось думав, що це про Югославію казали, а не про Угорщину. Ні, Югославія це практично вважалася напівкапіталістичною державою. Да? І вона не входила в соціалізм. Ну, це була альтернатива Радянському Союзу в Європі, так би мовити. А це Угорщина, одна з найтаких просунутих. Вони просто зробили висновки після 6-го року. Так що видно, ну що ні колгоспи, ні все інше, ну не працює там. Да? Ну не лізе, як і у поляків, до речі, так? Ну, там і не пробували. Да, і дозволили і мати дрібну, так би мовити, власність, і дрібним бізнесом займатися. Да? Отакий от варіант соціалізму, який навіть уявити, я до чого це кажу. Що інституція інституціями, але ментальність, це скажімо, наукове поняття ментальність. Вона, ну добре, не наукова, її просто важко, не ментальність, а якісь особливі сума характеристики досвіду конкретного етноса, да, грубо кажучи, да, який живе. Це сума досвіду в основному, да, ну, який склався. По-різному можна, да? Вона, звичайно, вона і впливає на наше майбутнє, на наш завтрашній день, так? Бо багато речей, про які ти, я і багато людей говорили 20 років назад, якщо б їх послухали, не було б ні війни, не було б багато чого іншого. Бо Росія і Путін кинулись на те, що просто вважалося погано лежить. От і все. Бо вони не бачили. Путін приїхавши, наприклад, після помаранчевої революції, я не кажу навіть про кучмівські часи, просто приїхавши в 2006-2007 році, включивши телевізор, він би не зрозумів би, а чим? Ну ці там іноді поспівують якісь хахли, грубо кажучи, да? А так, все те ж саме, що в нас. Ті ж самі морди, ті ж самі серіали, ті ж самі фільми, ті ж самі передачі. Ну, все, виходиш на вулицю, всі розмовляють російською мовою. Що, єдине, що відрізняло, це те, що там три зуби і жовто-блакитні прапори. Все. Угу. Все те ж саме, грубо кажучи. Ну, якщо не їхати у Львів, там, наприклад, чи в якісь там, не знаю, в якісь інші міста, Київ. А я про Крим я взагалі навіть не кажу. Це взагалі просто, ну, людина-іноземець, який приїжджав до окупації,
він би не знав би і не розумів би, що він знаходиться на території іншої держави. Що це не Росія, це Україна взагалі. Це правда. Да? Так було, Україна. Ні, ну це... Ні, так от, висновки зараз. І закінчуючи, повертаючись до попів. Що ці проблеми треба вирішувати зараз. Вирішувати безумовно. Зараз. І найрадикальнішим способом, щоб через 3-4-5 років не виявилось, що знов щось не вирішили, так? І що тягне нас знову до Росії чи до, не я знаю. Я тільки за. Дай Бог, щоб Зеленський це зробив. Уявіть собі ситуацію, да? Міняється влада, як всі там очікують. Путіна табакеркою чи чимось іншим Навальний, вбивають. Ага. Такі там Навальний. Хтось... І приходять такі люди, які... яким плювати там на нацизм, на це мілітаризацію. Хто? Та хто завгодно в історії Росії все, що завгодно. Ну. Які кажуть, що це Свята Русь. І попирають наших отців, так сказати, да? Попирають, це священна війна. Угу. Це крестовий поход, вообще, должен бути, да? Проти іноверців, які просто захватили наші храми і чим-то там займаються. Вони зараз це і кажуть вже, нічого нового. І, але це виникає тільки тоді, коли дійсно є хоч якась, так мовити, ну... Та я згоден, ну, будь-яка потреба. Звичайно, є. Дивись, мене нас... Ні, ну, тут, я тут що? Ну, ми це абсолютно очевидні речі ми проговорюємо. Це, знаєш, я ж кажу, найіронічніше у всій цій історії, що, знаєш, таке враження, що Україна витрачає величезну частину свого часу, щоб перевиховати не стільки навіть самого Зеленського, хоча його теж, який тепер... І це дуже смішно, дуже іронічно, коли людина, яка починала як антитеза до армія, мова, віра, Порошенківського тепер один в один займається армією, мовою, вірою. Це логічно. В нашій, це логічно, історії, в нашій історії це жодного разу не було. Слухай, Скоропадський про свою, ідентичність українську згадував тільки, коли до своєї садиби приїжджав, там і все, грубо кажучи. А так він, господи, все життя при дворі. Ну, да. Все життя, блін, аристократ, грубо кажучи. Так? І тут бамс. Згадав. Бо наступають такі моменти, коли ти починаєш... Тут таке, я абсолютно погоджуюсь, просто розумієш, наскільки, оце велике питання, до речі, найбільше. Чому я постійно педалю питання, що стало тригером? Тому що, ну, може я, там опять мене звинуватять в тому, що я не люблю Зеленського, окей, ну, я не розумію, тобто все те, що зараз відбувається, нічого ж нового не відбулося. Тобто, по факту, це утворення під названням УПЦ, ФСБ, МП, воно яким було, таким і лишилося. Ну, тобто, нічого нового, вообще нічого нового. Це, напевно, Володимир Олександрович Зеленський для себе раптом відкрив, що, ну, як би, попи та московські, а не московські попи, да? От, я до чого веду? Ну, я не знаю, я сподіваюся, що дійсно це розуміння, чи це дійсно, наприклад, просто голова, точніше, пан Малюк, який ВО хоче стати головою, він прийшов, сказав, надо, посмотрите. А навколо сидять радники Владимира Олександровича, які сказали, Владимир Олександрович, ну, це хороший кейс, смотрите, там, понимаете, от у нас оброси, от дійсно, церквочку-то не очень поддерживают, поэтому давайте ми как-то, ну, не на виборах, там що вам Новинский розказував, що не на виборах вас поддержат. Так там їх 4% уже нічого не рішає, і ці за вас вообще, ви для них предатель, они за вас, вам уже толку от них, давайте їх. Розумієш? От в це я вірю. А я не вірю, що, вибач, при всій повазі до найвелетнішого лідера сучасності, що Володимир Олександрович сказав, махнув гетьманською вологою і сказав, геть москалів з України. Ну, сорі, чувак. Ти ж сам прекрасно все це розумієш. Це не працює так. Ну, на жаль. І тому я от дуже боюсь, окей, з московськими попами, слава Богу, спасибо, Володимир Олександрович, я сподіваюся, ми розберемося. Ще вон 3 законопроекти вже комітет відповідний запрувив для голосування. Дуже хороші законопроекти. Про заборону РПЦ, про те, щоб нарешті забрати Києво-Печерську і Почаївську лавру і віддати їх ПЦУ. І там ще якісь, ну коротше, велике дякую. Але ж це не єдине питання. Залишається питання Бойка, Льовочкін, впливу російських бізнесів і так далі. Чи готовий Володимир Зеленський випалювати, от як ти сказав, дійсно зараз? Вирішувати ці питання. Тому що, вибач, будь ласка, я все ніяк не можу Володимиру Олександровичу забути, наприклад, людину на прізвище Демченко. Це дуже хороша людина. Керівник комітету по розвідці у Володимира Зеленського, який прийшов 16 червня 2020 року. А далі почалися провали, вагнерівці, фігавнерівці і багато чого решта. І таких людей Татарови, Смірнови. Тобто, чи можна говорити, що це дійсно от зміна в Зеленському сталася і нарешті, от, як ти кажеш, як ти сказав, це той шлях, який проходить кожен український президент, і от. Нарешті, як у Скоропадського, значить, зіграла. Чи це все одно дрібні політичні розрахунки, хай і от, власне, в таких масштабних речах? Я, знаєш, я з цією командою практично не спілкуюсь. Але ж ти все знаєш. Ну, не все я знаю далеко, і важко сказати, наскільки... Розумієш, особисто я можу повірити абсолютно... Слухай, війна – це стрес величезний, так? Людина жила 2 роки в страшному стресі президентства,
Це стрес для такої людини, як Зеленський, який без політику ніколи не займався. Він сам його вибрав собі. Це стрес, так? Я не кажу зараз, вибрав, не вибрав, так? Це стрес. А тут ще й війна. Це величезні стреси, які можуть поміняти взагалі. Ну, це, ну, я тобі скажу, я бачу це на прикладі. Мені не хочеться навіть вірити в це особливо, да? Але мене люди переконують, що це дійсно... Що він змінився? Ні, я кажу зараз, не... я взагалі кажу, що дійсно людей міняють такі ситуації. Я бачу... Ти ще просто... скажеш, що Добкін у нас тепер. Ні, я бачу ситуацію, коли звичайні люди перестали розмовляти російською мовою. Да, так? Це навалом таких ситуацій. Просто, я так думав, ну може це такі намагання якось підлаштуватися під ситуацію, там туди-сюди. Ні! Ні, реально, це свідомо злість така настільки величезна просто до всього російського, да? Що вони навіть не хочуть чути цю російську мову, грубо кажучи, так? При тому, що я, наприклад, вимушений знати, як мінімум я білінг, я розмовляю російською, українською мовою, так? І в мене середовище таке ж саме, грубо кажучи, дуже часто. І те, що людей, і що президента теж міг змінитися настільки, щоб, от, ну, грубо кажучи, усвідомити свою історичну місію не тільки виграти війну, так? А вичистити все російське? Все російське, бо це, зміш, і в нього, і в безлічі людей десь, я про себе навіть можу сказати, да, є відчуття провини, у когось малесеньке, у когось більше, да. Так чи інакше, ми всі, свідомо, несвідомо, я ніколи це не скривав, я працював з партією регіонів, я політтехнолог. Да? Працював, звичайно, до 14-го року, після цього ніяких спілкувань взагалі не було. Я ніколи не працював там на проросійські проекти, да, з них, там працювали на інтеграцію, але це все виправдані насправді. Да? Тобто я в тому числі і Зеленський, який робив кар'єру на російському, так би мовити, шоу-бізнесі. Давай візьмемо це прямо, на малоросійській. У кожного своя, але оце відчуття, що ти теж приклався до цього всього, так? Воно і може викликати таку реакцію, як повністю от вичистити взагалі, щоб не було навіть ніякої згадки, да? Хоча я бачу, що є напрямки трохи інші, да? Та, які висловлює Арестович, інші. Подоляк. Подоляк, да. Ну, і от це всяк. Це, зміш, я мені важко сказати, наскільки це свідомо, чи це просто технологія. Це люди достатньо досвідчені в плані маніпуляції, да? І чи є це маніпуляція, виключно... Ну, Арестович Дугіним ще сидів, тому я не думаю, що це прям така випадковість. Тут така історія. Ну, людинка цілком послідовна в своїх, так сказати, поглядах. Ти подивись, хто сидів, хто з цим євразійським слов'янством. Карчинський. Ну, і ще багато людей. Ну, Карчинський, я ще згадаю, і ще згадаю. А хто там ще з ними сидів? Ну, згадай, там засновники, як називається? ЄСМ? Господи. Я вже забуваю про це. Правий, як називається? Правий це? Сектор? Чи а не правий сектор, господи. Ну, блін, націоналісти ці як. УНСО? Та ні. Ну, кого ти маєш на увазі? Ти маєш на увазі що? Я кажу, що це нормально, це нічого тут дивного нема, так? Да? Ну, в мене нема фоток з Дугіним, вибачте. Сорянчик. Навіть думки такої не було. Я пам'ятаю, коли я тільки починав працювати в журналістиці в 2006 році. Це тобі буде цікаво, я думаю, і глядачам теж. Є така мразота, боже, як же його прізвище зараз? Чи Ніканов, здається, да, російський оцей. Ніканов — це онук Молотова. Да, онук Молотова. Мене це я теж не знімався. Мене відправили з ним на інтерв'ю. І я причому мав просто записувати там, типу, ну, як бути, це була моя перша робота, я там, по суті, був в ролі чи людини, яка мала це записати і розшифрувати. І я реально зірвав це інтерв'ю. Десь на 15-й хвилині. Я просто не витримав, я почав перебивати там, ну не буду вже, бо покійна людина, не хочу про неї говорити. Я просто почав перебивати, я кажу, ви взагалі на якій підставі ви тут таке говорите? Вас треба депортувати звідси. Він на мене такими очима подивився. Я говорю, ви взагалі хто? Каже, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, да мені похер, хто ви. Вместе з вашим ублюдочним дідушкою, якого потрібно прикопати. Ну і на цьому, звісно, інтерв'ю. Кажу, я тоді сказав так, що якби я міг, я б його зараз викопав, ще раз розстріляв і разом з вами б закопав. Ну, на цьому інтерв'ю, звісно, закінчилося. Але його ніхто не розстрілював, він вмер своїм життям. В 90-му році. На жаль. Господи. А я би викопав і повісив його. Чи? Знаєш, як правильно британці насправді робили, ще, ну, хоч і в 17 столітті, от коли вони Кромвеля викопували, і він ще 20 років висів. От я би викопував всіх. І вішав би, і щоб вони висіли. А краще поставити їх на українському кордоні. І щоб ті от черепушки дивилися в їх бік назавжди. От знаєш, як раніше вішали черепа на тин? От так само тут. От серйозно.
Царя. Ну, згадалося. Так, да, згадалося. Я в 93-му році виграв конкурс історичний в Москві і повинен був вступити в Московський університет. І я а зараз би зі Скабєєвої зажигав би, а? З Росії. Олексій, ну що ви можете сказати? Господа, це ж ужасно, ви посмотрите. Я вже тоді не уявляв. Це шабаш, нацистський шабаш. Не абсолютно. Я, знаєш, я перші років 10 після цього я жалів, бо бачив рівень наших університетів. Мені здавалося, ну треба було чи американські якісь, чи Москву. От американські треба. Ну так, чи Москву. Але настільки я був вже тоді, ну, лінивий і так далі, що вирішив, що і українського достатньо буде. Я до чого? Що я спілкувався з 90-х, їздив на конференції, в Москві часто бував і спілкувався. І це я зрозумів ще в кінці 90-х. Я зрозумів це на прикладі Чечні просто. Uh-huh. Що ну, без варіантів все, просто без варіантів. Я про це писав, говорив, але ніхто не зрозуміло, що це нікому не цікаво. Ну хто може повірити в такі. У мене це на особистому рівні це було, да, коли і дружини, і дівчат, яким я намагався, грубо кажучи, пояснити, що у нас з Росії ніколи хорошого нічого не буде, да? Uh-huh. І це теж викликало людей. Як це так? Ми взагалі, яка війна, які взагалі проблеми можуть бути між нами? Це закладалося, але в цьому винні. Не тільки росіяни, все ми винні і ми в тому числі. Винні. Ми не зробили тої роботи по національному будівництву, яку повинні були зробити. Так? Ми це відпустили так. Ну, хай воно так собі. Самі природнім шляхом еволюціонує, перетворюється, колись ми станемо повноцінною європейською державою, всіма інститутами. Для цього не треба нічого прикладатися. Перше, у нас дебільне населення, яке не можна змінити. Да? І по-друге, у нас така історія, яку не можна читати без брому. Це от вислів Винниченка, який сам приклався до створення, до того, щоб сам було це про да, щоб випити цей бром максимально багато. Так? Ще є народи успішні, в яких історія набагато трагічніша, ніж українська, яких теж це знищували. Це що, ірландців ти мені хочеш приклад привести? Та чому ти не тільки ірландців? Ну, ірландців, як такий найяскравіший приклад. А ще кого? Та безліч. Ну, давай. Хоч один приклад. Давай отак, приведи в кінці, щоб знову нам світло вирублять на цьому моменті, щоб, так сказати, закарбувати свою відповідь. Я жартую, не вирублять мене генераторі. Та хто? Ну, от один приклад. Успішна країна, яка ще більш трагічну історію, ніж ми маємо, але все одно стала успішною. Ну, господи, Тайвань, блін, яскравий приклад просто. Люди взагалі, це не їхня територія. Вони скажи це тайванцям, що вони китайці. Вони не вважають. Вони все одно себе китайцями вважають, просто правильними китайцями. А от то, типу, значить, це те ж саме, знаєш, як типу, от вони як зомбаки, яких уже комуністи покусали, да? А ми от ті от правильні китайці, які лишилися. Ну, і з того, що я спілкувався з тайванцями, ну, нормальні тайванці вважають саме так. Вони розуміють, що вони є китайці. Вони китайці. Господи, Ізраїль, що не далеко не йти. У Ізраїля та взагалі окрема історія. Да, ні, є, звичайно, безліч прикладів, які повністю. Коротше, все одно ми виходимо на те, що нам прийдеться бути як Ізраїль. От хочете трісни. Тому я і пропоную, хочете бути як Ізраїль, як Володимир Олександрович каже, так вчіться їм бути. Де в Ізраїлі взагалі ніхто вже не ховається ні за якими полумірами. Там чітко сказано, Ізраїль є національною державою єврейського народу. Крапка. Давайте ми будемо відповідно будувати свою країну і перестанемо навіть думати про те, що комусь щось не подобається. І уж точно ми не маємо зважати ні на що, що тут є російського. Бо нарешті, я сподіваюся, всі зрозуміли, що будь-що російське, це завжди є вороже до українського. Але заради цього треба найголовніше. Це навіть не усвідомлення своєї нації, не усвідомлення історичного шансу. Да? Це як це називається? Кажи, бо у нас час закінчується. Скромніше це треба бути просто. Самообмеження. Будь попроще, і народ не потягнеться. Політична еліта, якщо не навчиться. Це правда. Все, нічого не буде просто. Завжди хтось знайде більше грошей, купить і продасть. Будьте скромними, панове. Насправді, щастя не в тому, щоб сидіти на золотому унітазі, а щоб тобі красиві пам'ятники ставили, а потім їх не пропонували переплавити. От що я хочу сказати, і не зносили. Олексій Голобуцький, політичний технолог. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.